Ми зараз знаходимося у місті Дубно, що за півсотні кілометрів від Рівного. Тут мешкає майже 40 тисяч жителів. У цьому опалювальному сезоні райцентр відмовився повністю від газу. Помешкання містян та комунальні заклади тут обігрівають завдяки альтернативним видам палива. Ця котельня раніше працювала на газу, та тепер тут великі запаси дров і торфу. У котел працівники час від часу підкидають паливні брикети. Тут замінили устаткування і встановили два твердопаливні котли. Потужність одного – 25 мегаватт. На два котли потрібно 4-5 тонн за добу. Тобто цей бере близько до 3 тонн брикету за добу, цей бере 1,5 тонн. Через відключення електрики у цій котельні інколи по півдоби не буває струму. І в цей час роботу котлів забезпечує генератор. Він, каже керівник підприємства, здатен працювати до 20 годин безперебійно. Твердим паливом теж запаслися. Ми на цій котельні маємо близько 120 метрів кубічних дров. І постійно поновлюємо запаси як дров. І зараз ми маємо 20 тонн торфобрикету, які використовуємо в роботі. Ми опалюємо 911 квартир наших споживачів. Батареї теплі, але сказати, що дуже тепло, то я не скажеш. Пані Марія живе у багатоповерхівці неподалік котельні. Каже, коли вимикають світло, тепло у помешканні не зникає. Там певний генератор підключили, я так зрозуміла, то через це у нас батареї теплі. Наверно, всім так хочеться, щоб було тепло. Звісно, хочеться, щоб і світло було, але ж ми розуміємо, що зараз який час наступив, що... Зараз 18 градусів, але він біля вікна. Тут набагато навіть тепліше. А це найбільший ліцей міста Дубно. Тут нині навчається майже 1000 учнів. Тепло в класі, ми не жаліємося. Навіть часом буває гаряче, правда, дітки? У ліцеї замінили усю мережу опалення, тепер тепло сюди надходить із твердопаливної котельні. Спочатку було поміняно теплотрасу, яка вела від котельні до нашого ліцею, для того, щоб економити тепло, щоб не віддавалося воно і не гріло землю. Нам було поміняно абсолютно у всіх класах, у всіх коридорах батареї, труби і в підвалі зроблено тепловий пункт. Ідея відмовитися від газу з'явилася ще до війни, розповідає міський голова Дубна. Усе через постійне зростання цін на блакитне паливо. На проєкт з бюджету витратили 25 мільйонів гривень. Але ці затрати того варті, певні у мерії. Бо все місто вперше цьогоріч тепло отримує завдяки альтернативним видам палива. Сьогодні ми для себе зрозуміли, що ми йдемо правильним шляхом. Так як агресор, ви бачите, що витворяє без газу в сумі, вона може сьогодні на сьогодні виразитись для нас, от, допустимо, на рік, мільйонів 12, це вже тільки цього року економія. За 3-4 роки ми повернемо всі, так як вимагає Європа, всі ті затрачені кошти. Кількість котелень у Дубно теж зменшили, із наявних 5 запустили лише 3. І цього, кажуть міські чиновники, достатньо, аби обігріти дубенчан. Опалюємо ми 60 будинків приватних, багатоквартирних, а також 43 установи бюджетної сфери. Наше підприємство «Дубнокомуненергія» на 100% забезпечено твердим пальним на весь опалювальний сезон. Про всяк випадок, газові комунікації в місті не прибрали. Блакитне паливо можуть використати, якщо вдарять морози до 20 градусів. Про те, що їх оселі тепер опалюються не газом, а торфом, більшість містян і не здогадуються. Головне, кажуть, аби тепло було. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».